У Дніпропетровській обласній раді відбулося перше засідання з відбору кандидатів на посаду директора історичного музею імені Дмитра Яворницького. За умовами конкурсу, майбутній керівник музею повинен мати вищу освіту, досвід роботи на керівній посаді, трирічний стаж у сфері культури та володіти українською мовою. З чотирьох претендентів до конкурсу допустили трьох. Віктор Володимирович Боняк, на жаль, не має достатнього стажу в галузі культури. Наступне засідання буде проходити попереднє 16 листопада о 14 годині, де буде йти презентація кожного кандидата і спілкування з ними на відповідність вже професійним, кваліфікаційним і організаційно іншим умовностям і здібностям кожного кандидата. Інших кандидатів, а саме Яну Петрівну Тимошенко, Надію Іванівну Капустіну та Юлію Володимирівну Піщанську, комісія до розгляду на наступному засіданні затвердила. Хоча до останньої виникли питання стосовно відповідності досвіду на керівній посаді кандидатки до того, який необхідний музею. До речі, Юлія Піщанська – єдина з претендентів, хто завітала на засідання. Самі члени комісії не були готові до засідання. Це, по-перше, дає таку характеристику самої комісії, яка, ну, може, так не дуже серйозно до цього віднеслась взагалі.